Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Попри холодну погоду, миколаївці вийшли на суботник. Ми безпосередньо тут знаходимося, і ця територія, вона зараз в такому стані, і потрібно її привести до належного стану. В Миколаєві відкрилась виставка кішок. Это домашняя среднеазиатская леопардовая кошка, которую в дикой природе начали истреблять браконьеры из-за ее очень прекрасной, красивой шерсти. Які ще породи представлені далі у випуску. Турнір на Кубок ТСО в Миколаєві. Тактико-спеціальна підготовка спецпідрозділів і військових. 7 команд у складі 5 осіб долали смугу перешкод. І починаємо з подій на сході України, де бойовики продовжують порушувати мирні домовленості. Противник суттєво активізувався на Луганському напрямку. Загалом за минулу добу окупанти 25 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Про це звітує прес-центр штабу АТО. Зі 120 та 82 міліметрових мінометів бойовики вели вогонь по оборонцях Трогізбинки. Неодноразово з таких же видів мінометів та гранатометів російські найманці обстрілювали захисників Троїцького і Луганського. 11 мін калібру 120 мм було випущено неподалік Новозванівки, а з піхотного озброєння обстріляні наші позиції біля Станиці Луганської, Новолуганського, Світлодарська та двічі Золотого. На Донецькому напрямку найбільш неспокійно на Приазов'ї. У відповідь українські військовослужбовці 15 разів придушували вогневу активність противника. У результаті ворожих обстрілів один військовослужбовець сил АТО загинув, одного поранено, ще один отримав бойову травму. У парку «Перемога» відбувся турнір на Кубок Товариства сприяння Збройні України. 35 захисників з усіх військових частин Миколаєва виборювали перемогу та звання найкращих. Перед початком турніру – офіційна частина, напутні слова та показові виступи минулорічних переможців. А також свої вміння продемонстрували піротехніки та досвідчені військовослужбовці. Спеціальні підготовці брали участь спецпідрозділи та військові з Миколаєва. 7 команд по 5 чоловік. Один за одним йшли смугою перешкод. Це буде стрільба з пістолета, з різних позицій, з колена, стоячи, в движенні. По-друге, буде стрільба з автомата з пересеченням мінного поля. На мінному полі будуть стояти гранати, які будуть триватися. Тобто, буде все доречно так. Штрафні бали дуже великі. Якщо підірвався на гранаті, на розтяжці, то це 30 секунд штрафу. Організатори запевняють, подібні турніри необхідні для військових, адже саме тут вони показують свої навички як у команді, так і особисті вміння. Ну, головна мета, я вважаю, перш за все, це змагання, з'ясування тих відпрацювання, відшлюхування тих навичок, якими займаються наші молоді захисники, які сьогодні, на жаль, під час війни в державі Україна має захищати її на належному рівні. Оце відпрацювання цих елементів. Організатори запевняють, наступного року залучать військових з інших міст України. Підняти його на, ну, є така задумка, на всеукраїнський рівень. Я вчора буквально спілкувався з колегами з Чернігівської області, вони казали, ви на сьогодні зніміть, покажіть нормально, кажуть, що ми підготувалися і будемо виїжджати до вас. Другий рік поспіль миколаївські військові змагаються між собою. Серед них і Ростислав Діденко. Розповідає, вже вкотре їх команда бере участь у турнірі та кожного разу виборює перші місця. Тож і сьогодні розраховує лише на перемогу. Достаточно сложно. Здесь нужно учитывать и выносливость, и точность, координацию. То есть нелегко, скажем так.
Володимир Мокійчук також з командою вдруге бере участь у турнірі. Минулого разу посіли перше місце. Проте не розслабляються та ретельно готувались до змагання. Всіх треба вчити рівно, як би ні непобідимих, як би будемо старатися, сподіватися побідити сильніших. Вони дуже полезні, це як би підняття бойового духу, і в даний момент зараз наша як би страна знаходиться в такому положенні, що необхідні ці змагання для проведення, тому що воно укріпляє і бойовий дух, і молодь бачить, що як би відбувається в країні, і вони як би чомусь стремляться. Переможці отримали кубок турніру з ТСУ України та почесні грамоти. А після змагань на всі команди чекав відпочинок з теплими напоями та кулішем. Євгенія Голубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві створили групу взаємодопомоги для дружин ветеранів бойових дій на сході України. Діє вона вже 6 місяців. Після низки занять та тренінгів сьогодні організували підсумкову зустріч. Ми знаходимося у Миколаївській обласній бібліотеці імені Гмирьова. Ось за цими дверима зустрічаються члени так званого клубу дружин-учасників АТО. За словами учасниць, цей проєкт має небагато аналогів в Україні. Існує чимало різноманітних центрів реабілітації для чоловіків, які повернулися з війни. Члени ж цього клубу – це жінки, які усвідомили, що теж потребують психологічної допомоги. Про жінок, на жаль, трошки було забуто, бо вони були в тіні своїх чоловіків, вони віддали своє там життя, також нерви і сили на підтримку чоловіків, на підтримку своїх сімей, зайняли на якийсь час їхнє місце в сім'ї, в родині, в суспільстві. Вони збиралися раз на 2 тижні і протягом кількох годин обговорювали найбільш болючі сімейні ситуації. Учасниці згадують, пролили дуже багато сліз, адже війна вплинула на характер чоловіків. І ми проходили різні вопросы. Почему муж приехал другим своим? Хорошо это или плохо? Поменялась ли я? Как работать? Как жить дальше? Стоит ли? Как мне реагировать? Как ему реагировать? Спочатку клуб налічував 25 жінок, але через різні причини на цій зустрічі були присутні тільки 16. На зібранні згадували проведений разом час та ділилися результатами тренінгів. Я отримала тут мотивацію, знання, ресурси, коло підтримки фахівців різних напрямків, які поряд зі мною на протязі цього півроку і взагалі в майбутньому, тому я отримала більше, ніж навіть могла собі уявити. Організатори запевнили, що бажаючих стати членом їх колективу було дуже багато, але поки що кількість учасниць не зміниться. На початку наступного року пообіцяли новий набір. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зранку понад 20 миколаївців прибирали територію біля плавбасейну. Хто долучився до акції – далі у відеоматеріалі. Це традиційна толока, яка щорічно відбувається у Миколаєві. Цього разу вперше прибирали територію навколо палацу спорту. Ми проводимо такі заходи з 2007 року і саме зараз, це 10-й рік поспіль, ми проводимо такі заходи для того, щоб діти могли прилучатися до екологічних проблем. Вони знали, що не потрібно сорити на подвір'ї, що наше місто Миколаїв повинно бути чистим та ухоженим. Раньше убирал персонал самого палаца спорта, то есть все, что можно было, убирали, все остальное находилось в таком заброшенном состоянии, потому что все это находится на балансе Министерства освіти і науки, то есть это город Киев, и город отказывался нам помогать, как-то так они говорили, что мы должны разбираться сами. Ну вот решили взять инициативу в свои руки. До суботника долучились 20 містян. Серед них і Іван Кулін. Чоловік бере участь в суботниках не вперше, тож і сьогодні не зміг оминути захід. Ми безпосередньо тут знаходимося, і ця територія, вона зараз в такому стані, і потрібно її привести до належного стану, щоб було приємно самим сюди прийти, привести дітей, привести родичів, близьких, друзів, щоб це відповідало нормам. Окрім спортсменів та небайдужих містян, були і військовослужбовці. А саме 10 морських піхотинців 36-ї окремої бригади. Сьогодні, попри вихідний, вони прийшли допомогти навести лад на території плавбасейну. На даний момент територія, скажімо так, в заброшеному стані. Ну, це зв'язано і з погодними умовами. І тому я вважаю, що в цьому плані військовослужбовці повинні теж підійти до цього питання надлежащим образом. А з наступного тижня морські піхотинці відвідуватимуть плавбасейн. Ми готуємо команду
по плаванию, а также у нас предусмотрены занятия с военнослужащими в целях реабилитации, которые получили ранения при проведении боевых действий, антитеррористической операции. Вот тоже немаловажный вопрос – реабилитация для раненых именно в бассейне. Організатори запевняють, і надалі продовжують таку традицію. А на завершення всіх учасників чекали гарячі напої та смаколики. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному палаці культури відбувся щорічний авторський вокальний шоу-конкурс серед студентів. Якою була розважальна програма та хто брав участь у музичному батлі, дізнавались наші кореспонденти. Талант-шоу «Продвіження» виникло 5 років тому. Раніше студенти миколаївських вишів змагалися між собою у танцювальних виступах. Торік автори проєкту вирішили змінити тематику конкурсу. Пояснюють, багато енергійної молоді та її вміння необхідно застосовувати не тільки в танцювальному жанрі. Ми збираємо конкурсантів із всіх наших вузів, і вони участвують в конкурсі. В цьому році це конкурс вокальний. Ми іщемо таланти, взращуємо їх і показуємо вам на День студентів. Цього року взяли участь 11 вокалістів з різних університетів Миколаєва. За словами співаків, ставлення до конкурсу усіх дуже серйозне, адже хочуть проявити всі свої виконавчі таланти. Мы очень долго все старались, вкладывали силы. Ну, очень будет очень круто. Виконавці приблизно одного віку, однак досвід різний. Я вокалом займаюся на протяжении 14 лет в этом областном дворце культуры. Я в детстве танцевала, но как-то жизнь сложилась так, что вот тянула меня больше к вокалу, и это просто вся моя жизнь. Та були серед учасників і ті, хто просто любить співати. Честно говоря, с самого детства я хотел заниматься вокалом, но у меня нет образования специального. И вот как-то самоучка, вот постепенно-постепенно, вот в университете, и вот сейчас я здесь. Репертуар конкурсанти обирали собі самі, і він був різноманітним. Від запальних танцювальних композицій до лірики. Організатори запевнили, що конкурс себе ще не вичерпав. Втім, не виключають, що наступного року форма шоу буде зовсім іншою. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився останній етап обласного танцювального конкурсу «Перлини Прибужжя». До заходу долучились колективи з майже усіх районів області. Конкурс хореографічних колективів «Перлини Прибужжя» влаштовують вдруге. Організатори заходу запевняють, цього року учасників більше та розмаїття тематики номерів яскравіше. Кожного разу ми бачимо, як росте сценічна культура, професійний рівень наших колективів. Знову акцентую увагу на те, що з'являються нові колективи, саме сільські. От, і тому я думаю, що сьогодні колективам є побачити і колективи, які раніше приймали участь, і нові. Це і стремління, і ціль уже нова, і показати себе, побачити других. До конкурсу долучилось майже 80 хореографічних колективів. Понад 1500 танцюристів змагались у 6 вікових категоріях. Найстаршому учаснику – за 60, найменшому – 5 років. Учасники заходу розповідають, головний рецепт успіху – регулярні репетиції. Ми кожен день ходили на репетиції, щоб Юня Вікторовна нас обирала. Наш вихователь по танцям нас обирали. І ми репетірували, що ми заробили, надіюсь, перше місце. Так, я хочу ще побувати, щоб ми ще одне, надіюсь, ми цей раз перше місце займемо і слідуючий раз, як ми поїдемо, теж місце займемо перше. Конкурсанти демонстрували народні, сучасні, класичні та естрадні хореографічні номери. Головна вимога до учасників – танець має бути сюжетним. Сюжетний танець – це вже вищий щабель. Я дуже в захваті. І до мене так враження вони, як вони малесенькі такі, а вже так вони вже танцюють. І з таким азартом, з натхненням таким. От, дуже, мабуть, в них все в душі, це, що воно є. Вони дуже, які вони є в житті, такі вони і на сцені, вони так танцюють і дуже добре до нас доносять те, що вони хотіли сказати.
Керівники танцювальних колективів запевняють, подібні заходи допомагають учасникам професійно зростати. Весь вік треба жити і вчитися. Ми за таким девізом наш працює колектив. Тому ми хочемо приймати скрізь, де нас запрошують, а нас саме запросили на цей конкурс, повчитись, не тільки показати своє мистецтво, а й повчити, звичайно, у своїх колег, у інших діток, в інших колег-балетмейстрів, постановці номерів. Переможців, які вибороли перші місця, запросили взяти участь у регіональному конкурсі сюжетного танцю та малих форм «Dance Day». Захід заплановано на березень 2018 року. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Юні миколаївські фотографи знімають мультфільми у студії «Фотокрок». Там завершили роботу над черговим анімаційним проєктом «Місто мрії». Майданчиком для зйомок став відомий макет «Місто в мініатюрі», що вже кілька місяців експонується в краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Майже 20 років його збирали місцеві колекціонери під керівництвом краєзнавця Андрія Шинкаренка. Когда узнали, что в Краеведческом музее находится такой прекрасный макет, который ну, сам просто просится, чтобы его оживили. И мы предложили коллекционерам, авторам этого проекта, они откликнулись, им стало интересно. Якогось певного сценарію фільм немає. Швидше за все, це будуть кілька відеороликів, що розповідають про життя мініатюрного міста. О том, как передвигаются, оживает маленький город, где и поезд едет, и машины. К сожалению, людей мы не сможем анимировать, но все, что возможно, у нас движется. Працювали по кілька годин, декілька вихідних поспіль, використовуючи фотоапарати. Вигадали, як рухати фігурки на макеті. Діляться іншими своїми секретами. Щоб зняти, треба передвигати кожну деталь, там машинку, поїзд, або людей, там, треба передвигати кожну, в одну секунду, щоб в мультики було. Це 24 рази. Ми ділимося на групи, і я в групі в основному для створення персонажів, рисування цих фігурок. Для багатьох учасників проєкту знімати анімацію – не дивина. Чи планують стати мультиплікаторами в майбутньому, вихованці студії ще не знають. Однак деякі, хто обрав майбутню професію, вже знають, як застосують ці навички у житті. Оля мріє стати лікарем. Вважає, що анімація допоможе їй у професії. Це моє просто хобі. Я не буду мультиплікатором. У мене вже є мета своєї професії. Коли мені потрібно буде розповісти якоїсь людині, а вона глуха, думаю, що зможу там показати якийсь її мультик в тему. Перші змонтовані частини ролика вже можна подивитись в інтернет-мережі і оцінити роботу юних миколаївських аніматорів. Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація, так би мовити, медичної казки Ангеліни Кріхелі відбулась в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Читачі з її допомогою зможуть побувати в королевстві Діабетія. Ця книга – перша серія казки для сімейного читання. Сюжет автор довго не шукала. Все сталося, за її словами, випадково. Идея этой книги родилась 14 июля, в день, когда на семинаре награждения победителей конкурса «Диабет. Час диеты разум» в Одессе один из докладчиков в своем выступлении рассказывал о сказкотерапии. Речь идет о том, что психологи проводят тренинги и учат родителей и медицинских работников. Але саме спеціально написаних, а не пристосованих казок немає. Перші екземпляри книги вже опинились у читачів. Ними стали діти, які перебувають на лікуванні в ендокринологічному центрі обласної дитячої лікарні. Головна героїня – дівчинка Віра. Її викрали, щоб вона врятувала королівство діабетію. Дівчинка погоджується. Для маленьких читачів це казка, а для дорослих – такий собі порадник. Це і тщательно підібрані імена. В общем-то, символизирующие определенное, скорее даже действие, чем местоимение. Это и тщательно подобранный ассоциативный ряд, включая хотя бы «желтый дом», который является одновременно намеком на происходящее в этом королевстве и одновременно, в общем-то, вполне прямо указывает на цвет органа, о котором идет речь в связи с диабетом.
Але не медичний довідник, ця книга не схожа. Літературний редактор Ольга Гухаренко розповідає, що прочитала книгу на одному диханні. Всі предыдущі роботи я садилась і виконувала свою функцію іменно літературного редактора, була зосереджена іменно на цій цілі. В роботі з цією книгою я себе постійно ловила на мислі о тому, що я увлікаюсь сюжетом, і я просто читатель, яка вот увлеклась, яка цікава, що буде далі. Під час презентації гості ставили автору різноманітні запитання, а на згадку отримали екземпляри першої медичної казки. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили вже другу виставку «Кінбурн. Любов моя». В експозиції представили понад 60 робіт художників з усієї України. Низка виставок «Кінбурн. Любов моя» – це результат 10-денного пленеру, який відбувся цьогоріч восени на Кінбурнській косі. 17 художників з різних регіонів України створили понад 100 картин, 67 з яких представили на виставці. Хотіли щось знайти хороше, хотілося його зобразити, хотілося передати. І думаю, що з цього щось вийшло. Сьогодні є дуже хороша робота на цій виставці. Метою виставки є привернення уваги до проблем заповітної зони, яка з кожним роком стає все більш популярним місцем для відпочинку, через що виникає проблема забруднення, забудова території, захват цінних земель. Це природа, це все дійсно, красиве, невероятне море. Само путешествие, оно таке екстремальне, починає з катера, через ліман. З холстами, з замечательними художниками. У пошуку локацій для творчої роботи художники завітали на шпиль коси, відвідали острів Тендра, аби замалювати краєвиди півострова. Відвідувачі виставки можуть побачити заповітні місця очима різних художників. Просто я багато бачила різних робіт, багато на виставках була. Вони, в принципі, як би всі такі хорошо зроблені, академічні, все. Ну, виділяється, от ця художниця виділяється. По техніці своєї, по цвіту, по розложенню, вони більше схожі на якийсь вітраж. Ну, виставка цікава, багата різними картинами. В принципі, є що подивитися, є чому удивитися. Побачити краєвиди Кінбурнської коси на полотні завітали і закордонні гості. Експозиція класна, тут багато картин. І виконані вони дуже професіонально. Выставка большая, и хоть я еще не посмотрел все работы, но мне очень понравилась вон та картина. Побачити експозицію жителі та гості міста зможуть до 1 грудня у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відкрилась традиційна виставка котиків. Своїх чотирилапих улюбленців представили і миколаївці, і гості інших міст. Сьогодні в будинку художника чергова виставка. Але показують не витвори людини, а витвори природи. Представники родини котячих заповнили обидва зали будинку художника. Великі і маленькі, різнокольорові. Коти поважно лежали в своїх вольєрах. Хвилювались хіба що їхні господарі. У нас 90 участников. Это говорит о том, что представлено очень много животных, мейн-куны, скоттиш страйт, это шотландские. Очень понравилась порода, это самая большая домашняя кошка, это мейн-куны. Конечно, люди, которые хотят, чтобы ходил дома обалденный красавец, вони його покупають. Мейн-кун Ріо продемонстрував нам свої розміри найбільшої домашньої кішки. Любитель не тільки пестощів, а й погратися. Сьогодні виставляється, собственно, вперше. Ми ще не були ні на одній виставці. Зрозуміло, чому ця порода. Вони великі, вони крупні, але несмотря на те, що перша реакція, мабуть, що «О, Боже, він такий огромний, він мене з'їсть». Ну, вона насправді не оправдує себе, тому що мейн-куни, на удивлення, дуже добродушні. Полює на іграшкову мишу і курільський бобтейл. Поки лежить, особливості його породи не видно. Але власниця із задоволенням демонструє цього пухнастика. Ясік курільський бобтейл – це аборигенна порода з Курільських островів. Наш породний признак – це хвостик-помпончик, ось такий ось інтересненький. Високі задні лапи і замечательний, дуже добрий характер.
Навпроти зібрались любителі екзотики. Сфінксами вже нікого не здивуєш, а от так звані свійські леопардові киці або ж бенгальські увагу привертають. Ці граційні красуні приїхали до Миколаєва з Кривого Рогу. Это домашняя среднеазиатская леопардовая кошка, которую в дикой природе начали истреблять браконьеры из-за ее очень прекрасной, красивой шерсти. Вот. Ее породу одомашнили, уже в течение 60 лет она радует своих владельцев дома. Миколаївців котячі будуть радувати ще день. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини, тож я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.